мова вашого тіла. Наразі це найзрозуміліший засіб комунікації, який еволюція подарувала вам. Коливання хвостом. Цей жест може передавати ваше занепокоєння чимось або очікування чогось хорошого. Все залежить від того, коли і як ви його застосовуєте. Страх. Коли вам страшно, ви можете використовувати два положення хвоста. Підніміть його догори і розпушіть. Чи зігніть його і притисніть до тіла. Зашипіть та розширте зіниці, щоб підсилити ефект. Як показати радість? Підніміть хвіст вгору та трохи зігніть у кінчику, а вушка поверніть вперед. Для цього потрібна практика, але врешті все вдасться природним шляхом. Насамкінець. Багато людей помилково вважають, що ви будете голосно нявчати, коли відчуєте біль. Але з часом власники зрозуміють, що коли ви поранились чи захворіли, то скоріш сховаєтесь кудись, ніж покажете емоції. Ще одна ознака вашого поганого самопочуття – втрата апетиту. Дякую за увагу.